Так виглядають Карпати згори Високий Верх, що на Львівщині. А це селище Славське – один із найпопулярніших гірськолижних центрів Карпат, куди щороку приїжджають туристи зі всієї України та з-за кордону. Так виглядає Славське, якщо спуститися згори вниз. Це місцева річка і місцеве стихійне сміттєзвалище. Це прийшло нам у спадок, і ми з ними боремося. За цей рік нами було ліквідовано вже 2 стихійні сміттєзвалища такими силами, що ми могли самі вивезти. Ну і ми рухаємось по очищенню. Тобто іде селищний голова Володимир Бега був одним із ініціаторів відмови Славської ОТГ від поліетилену з поступовим переходом на екологічні замінники. Підтримали ініціативу і місцеві депутати. Відповідне рішення сесії громади погодили 24 жовтня одноголосно. Рішення, яке, в принципі, не має якоїсь там юридичної сили, тому що до нас відразу мали би питання антимонопольний комітет, ми не можемо заборонити цей пластик. Так? Але спонукала дуже велика наявність сміття в річках. Тобто до того люди, особливо поверхнім селам, а в нас, слухайте, в нас набирають своє початок 3 річки, які течуть. Так? Навіть 4 – Либухора, Ражанка, Волосянка і Зопорця, звідти протікають 4 річки. І просто коли велика вода, ну це в традиціях було таких файних населення, приходити, коли висока вода, вода все забирає, так говорилося, і сміття просто так плило. Суть рішення в тому, аби зменшити кількість пластику шляхом інформаційної та роз'яснювальної роботи. Тобто донести місцевим жителям важливість не купувати, а підприємцям не пропонувати вироби з поліетилену. Або, принаймні, надати покупцям екологічну альтернативу. Чи готові у Славську відмовитися від поліетилену, запитуємо в жителів прямо на вулиці. Готова, але мені тепер дали в аптеці. І що я маю зробити, я не мала де. Та, могла відмовитися, покласти в сумку. Ну, бачите, ще не вийшло в привичку. Ми ще до того не звикли, але ми будемо старатися. Хочемо, щоб наше Славську було без поліетилену. Щоб все перейшло на паперові і магазини, і щоб ще всі люди зуміли. Ідею сформувати екосвідомість у жителів Славська підтримали учні та вчителі однієї з місцевих шкіл. Вчителі проводили виховні години на тематику «Ми проти сміття». В нас відбулася конференція під керівництвом вчителя хімії та біології «Скажем пластику ні». Вчителі замість поліетиленових використовують тепер тканинні багаторазові торбинки. Вони коштують недорого, десь в районі 10 гривень, але ви знаєте, що така торбинка нам послужить рік-два. І можна також таким чином зекономити наші кошти. А учні самі розробили буклети «Ми проти поліетилену». Буклетом ми пишемо, що ми проти поліетилену, і поліетиленові пакети, вони фактично не піддаються біологічному розкладу. Продукти, які є в поліетиленах, вони швидше псуються. Замороження поліетиленових пакетів з продуктами, вони поліетилени, коли вони заморожені, вони виділяють хімічні елементи, які шкодять цим продуктам. У вільний час групи учнів із цими буклетами ходять до продавців та підприємців із проханням підтримати в місті екозміни. Ми – учні Славської школи і хочемо запропонувати вам долучитися до акції «Ми проти поліетилену». І просимо ваш магазин відмовитися від поліетилену, якщо по можливості. Тримайте, пропагуйте. У цьому закладі хліб пакують на вибір у поліетиленовий або паперовий пакет. В іншому закладі підприємець Лілія каже, за один день продає біля 50 поліетиленових пакетів. Знайти їм екологічну альтернативу поки не вдалося. Я вже старалась шукати такі пакети, але нігде поки що я не зустрічала такого, щоб от продавалися, от як у нас продаються поліетиленові, тисячками там чи як. Ну, немає нігде наразі такого, хіба для випічки. От хліб. Багети, от воно щось таке може бути в паперовому. Ми надто багато пластику і поліетилену використовуємо у побуті, каже жителька Славська, місцева активістка Ірина Попович. Вона сортує сміття на кілька фракцій. Мені хотілося зазняти, скільки за день збирається сміття. Тобто я помітила сама, що у мене 3 смітника, і якщо в органіці там трошки залишків, в загальному смітнику теж,
то з пластиком і склом в мене смітник за день може бути повний. Я навіть коли в магазині купляю щось, навіть ці самі серветки, вони все одно запаковані. Тобто переважно у нас все запаковане. І ти нікуди від цього поки що не дінешся, поки це не буде на рівні держави. Стараємось зменшувати от саме тими, щоб не брати тих пакетиків, які дають на касі. Натомість показує свою колекцію екоторб, з якими зазвичай ходить в магазин. Дуже класно, та ви знаєте, як я цей. Я на базар заходжу, і вони такі: а, все, ти не береш, ну давай свої сумки. Тобто вже всі мене знають з тими сумками. Рішення депутатського корпусу стосовно відмови від поліетилену стосується і сіл Либухори, Рожанка та Волосянка, які також входять до складу громади. Ми ж спільно, ми ж громада. Тому ми мусимо робити це разом. Немає окремо Славського і окремо якихось сіл. Є ми спільна громада, яка має це робити, яка має показати приклад, щоб почати з елементарних речей, які не потребують грошей, і зробити щось таке, яке не роблять інші. В Славській громаді сподіваються, що стануть прикладом для громад не лише у Львівській області, а й загалом по Україні.